ось для маленьких героїв нашого наступного сюжету звичайна їжа не підходить. Ба більше, аби їм насититися, потрібно щонайменше 4 великі порції борщу. Необхідну кількість поживних речовин їм забезпечує спецхарчування. Адже при їхніх діагнозах вони швидко втрачають вагу, а це вкрай небезпечно. Проте багато родин не мають змоги купити, бодай, одну баночку особливої їжі. А без неї малеча не може обійтися і дня. Це наш сніданок, це наш обід два рази і це наша вечеря два рази. Спеціальне харчування. Я не можу самостійно купити це все, тому що воно дуже дороге. І на місяць, аби її син мав що їсти, мамі потрібно щонайменше 2000 гривень. Щодня спецхарчування для своїх діток готує і ця мама. Її Софійка та Лук'янчик прикуті до ліжка через генетичне захворювання – спінально-м'язеву атрофію. Вони не ходять, не сидять та не тримають голову. Відтак усю спеціальну їжу приймають через зонд. Враховуючи особливості роботи їхнього шлунково-кишкового тракту, ми змушені давати їм спеціалізоване харчування, яке є висококалорійним. А обходиться воно у 10 тисяч гривень на місяць. Дозволити собі такі витрати родина радиш не може. Відтак усі надії на небайдужих. Таких діток, як у цих родинах, лише на Львівщині – більше 100. Нам вдалося забезпечити близько 50 сімей спеціалізованим харчуванням, якого може вистачити до середини травня. Ще більше 50 сімей залишилось без допомоги. Ми плануємо зібрати близько 600 тисяч гривень, щоб закупити спеціалізоване харчування для наших підопічних, якого має вистачити приблизно на 2 місяці. На такі цілі фонди потрібно близько 350 тисяч гривень щомісяця, аби забезпечити потреби усіх родин. Наразі кошти є лише на травень, що буде далі боятися і думати. Допомогти цим родинам можемо ми з вами. Для цього потрібно перерахувати кошти на номер картки, який бачите на екрані.